І про постраждалих у суботніх аваріях. У лікарні Мечникова борються за життя чоловіків, які вижили в смертельних ДТП. Нагадаємо, обидві автокатастрофи трапилися на набережній. Біля фестивального причалу на місці загинуло три людини. Серед них – депутат Соборної райради. Єдиний, хто вижив, наразі в комі. Лікарі кажуть, у нього є шанси видужати. Друга аварія біля Кайдацького мосту забрала одне життя. Врятували двох. Один зараз в 16-й лікарні, а 23-річний водій переніс складну операцію у Мечникова.